Опять касательно украинского судопроизводства. Сегодня под судом, где судили Ефремова, собралась достаточно большая компания граждан. Они делали определенные заявления. Я не хочу ничего комментировать из того, что дальше вы увидите. А что вы увидите? Мы просто-напросто задали людям вопрос. Как вы считаете, за что надо посадить Ефремова? В чем он виноват? И когда люди отвечали о каких-либо призывах, мы спрашивали, а вы лично слышали какие-либо его призывы о том и где вы это слышали? И как мы уже договорились, без комментариев. Або книга кібернагради, або на і не більше немає так. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Що далі має бути законний вирок, а саме позбавлення волі. Ізоляція таких людей від громадян України, від здорової частини суспільства є необхідне державі, яка хоче очиститись від цієї зарази сепаратизму. Тому що вся країна повинна розуміти, хто такий Єфремов. Ну, все понятно. Шари.нет. Ага, ось так. Здравствуйте еще раз. А зачем вы сегодня сюда пришли? Какая ваша цель? Ну, ми прийшли, по-перше, така подія, затримали Єфремова. Це, розумієте, символ сепаратизму, я би сказав. Це постать, не постать навіть, а персонаж цей. І, звісно, ми хочемо брати участь в тому, як його будуть по закону позбавляти волі. В процесі не можемо не брати участь. Ми отримаємо насолоду. Я понял. А скажите, пожалуйста, по вашему мнению, какого наказания достойно вот это вот ужасное преступление, которое совершил Ефремов? Я вже озвучив сьогодні декілька довічних термінів. Декілька довічних термінів позбавлення волі. А что он сделал? Что он сделал? Він і ще декілька таких персонажів, як він, просто закликали народ до повалення державного ладу. Ця скотина повинна здохнути у в'язниці. А где именно он к этому призывал? Где конкретно он об этом говорил? Лугандонії. На сьогоднішній день це називається навіть не Луганська, Лугандонія. От що він зробив. Він угандонів Лугандонію. І там закликав людей. За російське бабло. Його просунули, такі як Янукович, до влади. Створили йому можливості заробітку. Він зробив ці бабло і вклав в сепаратизм. Це гніда рідкісна, яка повинна здохнути у в'язниці. Причому найжорстокішою тортурною смертю. Я сподіваюся, Господь так розпорядиться. Ну хорошо, призывал. А вы можете, пожалуйста, припомнить какие-нибудь конкретные его заявления по этому поводу? Послухайте, ми прекрасно пам'ятаємо Єфремова, як він постійно брав участь в усьому антиукраїнському. І відверто кажучи, що б я не назвав антиукраїнське, це все він підтримував і це все він озвучував. Ця людина не приховувала своїх антидержавних поглядів і не приховує на сьогоднішній день. Він прикривається буцімто думкою електорату, так думає частина народу, і я підтримую цю думку. Він же це говорить відкрито. Він намагається легалізувати сепаратизм. Ну, пробачте мене. Ну, лохотрон закінчився. Ми свідомі громадяни, ми вільні люди. Ми вільні від цієї, розумієте, спотворення свідомості. Ми від цього вільні. Ми знаємо, що таке патріотизм, ми знаємо, що таке національні інтереси. І нам, коли ми чуємо такі зрадницькі заклики, огидно, бридко і некомфортно дуже. І це викликає гнів, обурення і буде викликати ще більше. Тому ця людина повинна понести відповідальність за те, що вона коїла, і сподіваємося, більше не буде коїти. Ну хорошо, тогда на ваш взгляд, почему он не убежал из страны? Що його піймали, він збирався втекти в аеропорту. Он 2 года туда-сюда ездил. А його там щось були затримували, потім звільняли, ви ж пам'ятаєте цю епопею його, знаєте, хождення по мукам. Ну, на цей раз він намагався вже втекти, я так розумію, що десь він вже намагався зачехлити, заплатити гроші, але, дякувати Богові, сьогоднішня правоохоронна система не взяла ці гроші. І все-таки вони його затримали. Він намагався вже втекти, йому вдавалося все-таки цей весь час домовлятися, а тут вже все-таки припекло. Не зумів домовитися. І тому йому не вдалося втекти. Не вдалося. А вы не допускаете такую возможность, что он вот в данный момент, просто вот сегодня кому-то перешел дорогу из нынешних? Ні, абсолютно. Я буду відвертим. Ми бачимо, що таке боротьба за владу.
Але ці персонажі, які брали участь у руйнації повалень державного ладу, у спотворенні країни, вони повинні понести максимально жорсткі покарання. Тодор Пановський, комендант штабу самооборони Одеси. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, на ваш взгляд, а в чем так виноват Ефремов? Вот вы пришли и... Ну, я б скоріше сказав, в чому не винен. Ну, скажите, в чем не виновен? В чому не винен? Ну, є така, знаєте, приказка. Ну, коли хоронили там одного розбійника, і священник, котрий при цьому присутній, би йому сказав, ви завжди щось добре шукаєте в люди. Ну, зараз скажіть про цього преступника щось добре. Ну, в нього дуже неплоха кроватка. Поэтому я скажу, что на сегодняшний день, может быть, что-то там у него есть, где-то там глубоко, что-то хорошее, наверное, никогда не видел. Этого человека можно обвинять, начиная с причастности, развала экономической безопасности нашего государства, когда он под себя подминал вместе со всеми представителями, руководителями партии регионов, под себя подминал целые регионы, и они были его карманным, понимаете, карманная экономика, регион такой карманный. И мы знаем, что в Луганске без без его решения ничего не происходило. И в 2004 году, когда при его участии непосредственно проходил Северодонецкий съезд и были заклики до сепаратизму. Подождите, аж в 2004 году? В четвертому. Я наголошую на 4-му році. Коли вони там збирались, там і був Єфремов, там купа других, деякі вже відійшли в Маріной, случайно на охоті підстрелили. Янукович там був, там було багато кого. І ми сподівалися, що їх не кажуть. Пам'ятаєте, його визивали до прокуратури, ми думали, що карна справа буде відкрита. Але чого цього не вийшло, і він повернувся назад в політику, в бізнес. Але він прийшов в ту межу, я скажу, звичайного бандюгана, який думає тільки о своєму збагаченні. Він вирішив зіграти на таких поняттях, як цілісність нашої держави, як цілісність нашого народу. Він протиставив одних громадян України другим. І в цьому його вина, там 110, якщо не помиляюсь, стаття, порушення державної цілісності, заходу до сепаратизму і дуже багато таких прикладів. То есть вы считаете, что его надо наказать за 2004 год? Ефремова! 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 Да, я повторюсь, то есть вы считаете, что вот эти вот его призывы 2004 года и достойны наказания, правда? Нет, я думаю, что его судят сейчас не за это, за то, что сейчас он был один из вдохновителей организатором ЛНР. Сейчас. Но я имею в виду, что это наслідки того, що в 2004 році його не покарали. Його і усіх представників партії регіонів. От до чого це привело. Ми заплатили, якщо тоді все пройшло мирно, як ви пам'ятаєте, то зараз ми платимо дуже велику ціну за це. І він повинен за це відповісти. Скажите, пожалуйста, а вы можете привести пример, вспомнить, где конкретно и когда он призывал вообще к разделу страны и прочим вещам? Вы знаете, я не могу сказать сейчас четко, где и как, ну, кроме, когда это было, есть видео Северодонецк, где он призывал о том, что там Россия, там, что здесь отдельно, это вот Новороссия, да, тогда было. Сейчас, если поискать, я думаю, что есть. Ну, и я уверен, что в суде есть эти документы. Но для того, чтобы суд нормально работал, мы так здесь находимся, собственно говоря, немножко встряхнуть судей, чтобы они понимали, что они должны вершить правосудие. Не народ, это хуже, когда народ начинает вершить правосудие, понимаете? А они должны. Им дали возможность и право, и обязанность, чтобы они должны совершать законные свои действия. И вот сейчас мы здесь находимся, чтобы они немножко понимали, какие последствия от их поступков. Я думаю, что в уголовном деле есть
конкретные примеры, конкретные случаи, где перечислены, где что и как. Лично я видел, когда он выступал, там, его выступление относительно во время Майдана, вы помните, мы знаем, где он выступал, у них же отдельно. А он сюда присылал и людей с антимайдана. То есть, я не знаю, куда ни кинь, для него везде плохо. Но он выступал против Майдана, не против целостности страны вроде бы. Конечно. Сейчас уже потом и против целостности выступал. И я думаю, что не только он. Я думаю, что очень много руководителей партии регионов, которых... Вот это он первый должен идти. Неотвратимость наказания. Вот как только будет присутствовать неотвратимость наказания... Зрадникам тричі! Смерть! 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 Зрадникам тричі! Смерть! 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 Зрадникам тричі! Смерть! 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 Слава Україні! Героям слава! Здравствуйте, скажите, пожалуйста, вот вы сюда пришли, а за что Ефремова надо закрыть, как вы считаете? А вы кто? Журналист. Журналист чей? Шарит.нет. Впервые слышу. За что должны посадить Ефремова? Ему предъявляли и предъявляют обвинения в коррупции в Луганске. И ему предъявляется прямое участие в организации государственного переворота на территории Луганской области. Вот. Он финансировал путчистов, которые организовали там ЛНР. Вот. До этого за ним шлейф, он руководил партией регионов, когда принимались законы 16 января. Вот я тогда был на Майдане, когда были все эти события. И потом так получилось, секториан. Пришлось за этим товарищам разгребать немного, то, что там. А скажите, пожалуйста, вы лично помните его какие-то выступления, призывы к разделу страны, к убийству украинских солдат, к «Путин, приди»? Где он это делал? Может, на телеканалах? Может быть, на Майдане он это делал? Нет, на Майдане этого, естественно, не было. Ему предъявляются не призывы к сепаратизму. Все эти ребята, они довольно умные. Ему предъявляются конкретные действия. То есть финансовое участие организации этого всего. Вот, организация «Заговор». Вот, об этом, собственно, говорил на своей пресс-конференции прокурор, который сам лично представлял, почему он был задержан. Именно непосредственное участие. Злочинця! Єфремова! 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 Україна! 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 Тримання під вартою до вересня місяця. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! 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 Слава нації! Слава нації! Слава нації! Реванш! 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 Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує браття у своїх сторонах. Душу й тіло прикололи за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.